Анатолію 39. Цьогоріч він став студентом одного з хмельницьких університетів. Ну, нічого кримінального я не роблю. Від служби я не втікаю. Перебуваю в Україні. Але відпрацювавши 5 років за кордоном, повернутися зараз туди не можу. Тому вирішив не гаяти час і вирішив отримати повну вищу освіту. Статистику кількості чоловіків-студентів, які навчаються у вишах Хмельниччини, в Департаменті освіти та науки обласної військової адміністрації не ведуть, розповіла його очільниця Дарія Басюк. 2 роки поспіль у Хмельницькому національному університеті кількість аспірантів вдвічі більше за 2021 рік. Понад 80% з них – чоловіки, розповідає проректор закладу Віктор Лопатовський. За його словами, нині в університеті 300 аспірантів. Із них в літній кампанії поступило 105 аспірантів. З них дійсно переважно більшість чоловіки. Поза минулих роках, як правило, набір в аспірантуру в нас коливався 50 плюс-мінус. У нас на сьогоднішній момент більше як 8,5 тисяч здобувачів, із них відсоток чоловіків 30 плюс не перевищує 5%. Це, так як я дивився, трішки менше 500 осіб. Бакалаврат, магістратуру і докторі філософії. У магістратурі Хмельницького національного університету нині навчаються 460 студентів, яким за 30, каже Віктор Лопатовський. Із них 185 жінок, решта – чоловіки. Хто саме, чоловік чи жінка, планує стати студентом закладу, на етапі вступу у виші не знають, розповідає ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Шаробура. Є кабінет вступника, і в цьому кабінеті вступника він подає заявку, подає ті тести, які він здавав, якщо він здавав їх за межами, а на магістратуру це обов'язково. І тільки після того, коли йде зарахування, ми можемо побачити, хто саме до нас поступив. Кілька років поспіль кількість чоловіків-студентів у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії практично не змінюється, каже Інна Шаробура. Серйозного ажіотажу чоловіків 27-40 років ми не маємо. Якщо подивитися, то за цей рік ми прийняли десь понад 500 студентів. На сьогодні чоловіки, які мають вік 27-40, це лише 18 осіб, які поступили. Тобто це дуже низький відсоток, це десь 4%, можливо, навіть і менше. Впродовж 5 років у Херсонському національному технічному університеті, який минулоріч релокувався до Хмельницького, спостерігається тенденція зростання віку контингенту студентів, розповідає перша проректорка закладу Марія Артеменко. 2022 та 2023 роки – не виняток. Якщо в минулому році саме чоловіків у нас було таких вступників на бакалавраті десь 2,5% і трохи більше в магістратурі, то в цьому році біля 10% таких чоловіків за 30 років. Наш контингент – це в переважній більшості люди з Херсонщини, це ВПО, зокрема і через те, що є можливість навчатися безкоштовно за рахунок підтримки від держави. Один із чоловіків-студентів Херсонського національного технічного університету – 44-річний викладач закладу Євген Калінський. У мене відстрочки питання немає, тому що я маю відстрочку як кандидат наук і доцент. А додаткову освіту я отримую для того, щоб розширити можливості викладання. Як розповіла Марія Артеменко, цьогоріч у них в закладі майже втричі зросла кількість вступників до аспірантури. Якщо минулого року їх було 18, то цьогоріч – 50. І десь 60% – це чоловіки за 30. І навіть є вступник, якому за 60. Право на освіту законодавчо закріплене і в Конституції, і в Законі України про освіту, каже адвокатка Аля Гуменюк. На сьогоднішній день законодавчого визначення, що заборонено навчання чоловіків з 30, там, до прикладу, до 60 років, такої норми у нас немає. Тому, якщо заборони прямої в законі, ні в Конституції не було внесених змін, що стосується воєнного стану про отримання освіти в вищих навчальних закладах, немає. Тому традиційно розуміємо, що таке право все ж є. За словами адвокатки, якщо чоловіки-абітурієнти, які старше 30, дотримались усіх норм вступу до вишу, обмежувати їх у здобутті вищої освіти не мають права. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.